У Сєвєродонецьку точаться вуличні бої. Частина ворожих підрозділів закріплюється у середмісті, повідомили у Генеральному штабі. Російські окупанти штурмували Сєвєродонецьк з 3 напрямків. Українські воїни зайняли вигідніші позиції та обороняються. Інфраструктура Сєвєродонецька знищена вщент. Більше 60% житлового фонду вже не підлягає відновленню. На Лиманському напрямку ворог перегрупувався та посилив підрозділи. За підтримки гелікоптерів К-52 росіяни наступають в напрямку Лиман-Старий Караван. Гаряче і на інших напрямках. На Бахмутському напрямку противник намагається витіснити підрозділи наших військ із займаних позицій у районах Білогорівки та Врубівки. Застосував штурмову та армійську авіацію у районах населених пунктів Комишуваха, Берестове і Ниркове. На Авдіївському, Курахівському та Новопавлівському напрямках противник утримує зайняті позиції, завдає вогневого ураження із мінометів та ствольної артилерії. На завзяті обстріли ворог має відповідь. Лише на Донецькому і Луганському напрямках українські воїни відбили ще 9 ворожих атак. На Залізяче перетворено пару російських танків, 13 артилерійських систем, 8 броньовиків та 6 автівок із росіянами. Шторм у Чорному морі зірвав з якорів 2 російські міни. Про це повідомили в Генеральному штабі. Одну віднесло потужними хвилями до узбережжя Одещини, де її знешкодили фахівці підривної команди українських військово-морських сил. Іншу наші воїни підірвали просто в морі. В Одеській обласній військовій адміністрації закликали людей бути обачними та відпочивати на пляжах вже після нашої перемоги, оскільки можна натрапити на такі небезпечні сюрпризи. Українське військо щодня втрачає від 60 до 100 військових загиблими та близько 500 пораненими. Про це президент України Володимир Зеленський заявив в інтерв'ю американському виданню Newsmax. Зеленський наголосив, що ситуація є дуже складною, особливо на сході України. Ситуація дуже складна на сході України, у таких містах сходу, як Сєвєродонецьк та Лисичанськ. 60-100 солдатів на день гинуть в бою, та близько 500 людей отримують поранення в бою. Так, ми тримаємо свої оборонні рубежі. Якщо взяти Харківський регіон, то там навпаки ми тиснемо і наближаємось до українсько-російського кордону. У цьому ж інтерв'ю Зеленський заявив, що Україна є сильним оборонним периметром для Європи. За його словами, інші країни, колишні республіки СРСР та нині члени ЄС та НАТО уже під загрозою. Глава держави пояснив, що Україна просить далекобійну зброю для захисту, а не атак на територію Росії. Щоб розблокувати окупований південь нашої країни і інші території нашої країни, щоб розблокувати порти, які були захоплені ворогом, щоб ми могли експортувати мільйони тонн зерна, інакше нам загрожує продовольча криза. Наразі 22,5 мільйони тонн зерна заблоковано Росією. Так ось, щоб розблокувати цю територію, яка має вихід до моря, до води, до наших людей, нам потрібно подолати відстань у 120-140 кілометрів. Без МЛРС це просто неможливо. Сполучені Штати оголосили про нову військову допомогу Україні на $700 мільйонів. Про таке заявив державний секретар США Ентоні Блінкен. До нового пакету військової допомоги увійшли, зокрема, ракетні системи великої дальності, а також інша великокаліберна та високоточна зброя. Також він додав, що Україна дала гарантії Вашингтону, що не використовуватиме надане озброєння для атаки об'єктів, що знаходяться на території Росії. Це Росія напала на Україну, а не навпаки. Потрібно, щоб Росія зупинила цю агресію. Стосовно зброї, яка мусить надаватися, українці запевнили нас, що не будуть використовувати її проти цілей в Росії. Є довіра між Україною та США, а також нашими партнерами.
Ще 2 кримчан судитимуть за державну зраду. Про це повідомили в Офісі Генерального прокурора. Один із них долучився до російської армії одразу після окупації півострова у 2014 році, інший – у 2020-му. Прислужували ворогу у Перевальному в лавах берегової оборони Чорноморського флоту. Наприкінці лютого цього року зрадників кинули на окупацію Херсонщини. Там вони забезпечували протиповітряну оборону рашистів в районі дамби Каховської гідроелектростанції неподалік Нової Каховки. Утім, повоювали парубки недовго. Вже 2 березня потрапили в український полон неподалік Баштанки на Миколаївщині. Війна проти власної держави загрожує їм 15 роками в'язниці з конфіскацією майна. Черговий формальний привід для переслідувань та судилищ. Так званий Верховний суд Росії визнав терористичним і заборонив кримсько-татарський добровольчий батальйон імені Номана Челебіджихана. До слова, його не існувало в правовому полі України до повномасштабного вторгнення Росії. Офіційно він зветься 38-ме добровольче формування територіальної громади імені Номана Челебіджихана. Попри це, окупаційні суди Криму уже виносять незаконні вироки та переслідують кримських татар за нібито участь у такому батальйоні. Серед них Едем Кадиров, Фівзі Саханджі, Ділявер Гафаров, Наріман Межмедінов, Айдин Мамотов, Меджит Аблямітов, Рустем Гугурик, Ізет Гданов, Арсен Ібрагімов та Рустем Османов. Дозволи на роботу для українців в Туреччині та продаж Росією краденого зерна з окупованих територій. Про це йшлося на зустрічі лідера кримсько-татарського народу Мустафи Джемілєва із головним радником президента Туреччини Ялчином Топчу. Мустафа Джемілєв зазначив, що за даними української розвідки, Росія використовує порти Туреччини для незаконного перевезення краденого українського збіжжя. Але 4 роки тому назад було прийнято рішення, що ніякі кораблі, які посещають порти окупованих територій, в першу чергу мається на увазі порти в Криму, не можуть обслуговуватися або прийматися в портах Туреччини. І ми предоставили список тих кораблів, які крадену пшеницю з Херсонської області через Севастополь, а потім порти Туреччини вивозили, або в Туреччині продавали, або далі там в Сирії, Єгипті. І ми домовились, все, що вони візьмуться під контроль. Емінія Вамілєва вийшла на волю після 5 діб адміністративного арешту. Біля стін спецприймача окупованого Сімферополя кримсько-татарську адвокатку зустрічали квітами. Утім, майже добу Вамілєву тримали в ізоляторі. Умови там принизливі, пригадує адвокатка. З 28 мая 2022 года, практически до середины дня 29 мая 2022 года я пробыла почти сутки в условиях ИВС. Ну вот о своих впечатлениях по поводу содержания ИВС я, конечно же, буду не только в своих записях рассказывать, но и еще и оформлю в форме административного иска, непременно. Емінія Вамілєву звинуватили в нібито організації масових зборів з порушенням санітарних норм. Було це, на думку окупантів, ще у жовтні минулого року, коли адвокатка обстоювала права свого колеги Едема Семедляєва. Він пояснив, що жінка лише давала коментар для громадськості про перебіг сфальшованої окупантами справи. По її настроєнню ми бачимо, що вона ні в коем случае не испугалась, не остановилась и будет двигаться дальше. Потому что мы двигаемся только в рамках закона, нам бояться нечего. Мы как бы представляем интересы только наших подзащитных.
и отстаиваем правду. Правозахисники упевнені, закиди окупантів про нібито організацію так званих масових зборів «Ширма» – це тиск на адвоката, який обстоює права політичних бранців. Зокрема, Емінія Вамілєва серед інших залучена до захисту першого заступника голови Меджлісу Нарімана Джеляла та братів Азіза та Асана Ахтемових. Безусловно, мы связываем ее административный арест с ее активной позицией в этом судебном процессе и с выполнением ею ее профессиональной работы. Этот случай, безусловно, не останется без внимания. И кроме того, что есть внутренняя поддержка на территории Крыма, есть международная солидарность от простых людей, от организаций, от посольств. И мы обязательно добьемся того, чтобы в будущем такие аресты не повторялись. Крім Емінії Вамілєвої, за таким же звинуваченням російські окупанти переслідують її колегу Айдера Азаматова. Їх затримали на судилищі, де мали розглянути адмінпротокол на адвоката Назіма Шейхмамбетова, затриманого співробітниками окупаційного центру протидії екстремізму. Шейхмамбетова та Азаматова загратували на 8 діб за нібито порушення санітарних норм.